На початку року міська влада відвідала міську лікарню, де відбулась нарада за участю головного лікаря та міського голови щодо проблем медицини в місті. З того часу минуло 5 місяців, і ми завітали до Олексія Ладежева та поцікавились, чи змінилось щось за цей час. Справа в тому, що змін небагато, але були зміни і в позитивному плані, і в негативному. В негативному плані залишається проблема у нас з нашим дахом. Тобто те, про що ми розмовляли, про реконструкцію, про ремонт покрівлі, поки що все це ще тільки плани. І кожна злива приносить нам збитки. І ми спостерігаємо і реакцію наших славутичан з приводу цього, і в Фейсбуці. Тобто, ну, всі, я думаю, у нас всі активні громадяни, вони бачать, що це, що твориться у нас. На жаль, якось вплинути остаточно на цю ситуацію ми не можемо, тому що проблема конструктивна в даху. Так? Тобто там потрібно капітальний ремонт робити. Якщо ми не почнемо робити ремонт всередині приміщень, то наступна злива весь цей ремонт зіпсує. Тому ми чекаємо зараз ще, чекаємо на те, що коли ж все-таки буде у нас ремонт покрівлі нашої. Але все ж таки найбільш проблемні місця ми почали вже ремонтувати і в дитячому відділенні. Те, що був пост у Фейсбуці, ми вже почали ремонт і в цьому корпусі, в крилі Д. Тут теж є проблема, ми також тут починаємо ремонтувати. Не хочеться викидати гроші на вітер, тому хочеться зробити все правильно. Спочатку зремонтувати дах, а потім всередині приміщення. Ну, будемо працювати над цим. Значить, що ще позитивного? Позитивні моменти в тому, що у нас запрацювала первинка. Первинка запрацювала вже з новим колективним договором, з новою зарплатою. І у них запустилися також і сервіс «Електронні рецепти», те, що НСЗУ декларувало і запустило. Вам більше про це вже розповість Олександр Володимирович Філатов. Він знає, і де це можна, ці електронні рецепти обслуговувати і так далі. А що ще по первинці? По первинці у нас також запрацювала електронна карта пацієнта. Тобто всі, більшість записів, ті, що робляться, вони робляться не тільки на папері, але і в електронній системі. Тобто зберігається все в електронній базі даних e-health. Також за цей період міська рада нам виділила кошти на закупівлю обладнання, і ми вже підготували декілька відкритих торгів з приводу цього. Вони ще не відкрилися, тому не буду наперед забігати. Але мова йде про біохімічний аналізатор, ну і про інше обладнання. Загальна сума – це десь 2 146 000 гривень. Окрім того, запитали в головного лікаря й про стан дитячого відділення, яке нещодавно обговорювали в соціальних мережах. Змінити все одразу одномоментно неможливо. Так? У нас заплановано ремонт в дитячому відділенні в літній період, тому що буде менше діточок, і ми не будемо їх труїти тою краскою та всім іншим, що потрібно робити. Так? У нас в планах перемістити дитяче відділення в інше крило і там розпочати вже хоч і не капітальний, але такий добротний косметичний ремонт. Так? Це що стосується дитячого відділення. На жаль, по проєкту в цьому відділенні немає змоги улаштувати в кожній палаті окремий санвузол, душ і так далі. Там по проєкту це неможливо.
Тому мови про це поки що не йде. Можливо, потім, коли буде вже піде мова про реконструкцію всього крила, так, тоді ми розглянемо можливість вже перемістити або перемістити взагалі це дитяче відділення, де можна це конструктивно потім зробити, щоб було в кожній палаті санвузолу. Можливо, якісь інші конструктивні, ну це вже справа, я думаю, майбутнього, не можу сказати далекого чи близького, але майбутнього. Тобто, що стосується дитячого відділення, у нас на літній період запланований, я сподіваюся, нормальний ремонт в цьому відділенні. Олексій Ладежев очолив лікарню відносно нещодавно. Та все ж ми вирішили поцікавитися, хто ж, на його думку, винен у тому, що наразі стан міської лікарні, м'яко кажучи, незадовільний. Справа в тому, що, по-перше, це була власність державна, не комунальна. Тобто місцева влада майже нічим не могла вплинути на цю ситуацію. Да? По-друге, протягом останніх кількох років фінансування не збільшувалося, а лише тільки зменшувалося. І я думаю, що хто постійно спостерігає за ситуацією навколо нашої лікарні, то вони знають, що кожного року одна і та сама байка, да? Нам не вистачає коштів, нам не вистачає коштів. Тому я не буду когось звинувачувати, чи це недбальство, тому що в таких умовах, в яких була поставлена наша та ж сама медичастина, дуже важко було працювати. Дійсно, не вистачало коштів. Я не можу там оцінювати якось супер негативно або по-іншому діяльність минулої адміністрації. Вони були поставлені в своїх рамках, в своїх умовах. Так? Ми повинні дивитися вперед, що ми можемо зробити, як ми зможемо налагодити це все. І дуже великі сподівання на те, що ті плани і проекти, які були на початку року озвучені, що вони колись здійсняться. Знову ж таки, строки, які тоді ще були оптимістичні, що ця реконструкція почнеться десь у жовтні місяці. Я думаю, що вже ми повинні критично на це дивитися. Так? Я сподіваюся, що це буде так, але у мене вже є сумніви, да? Що це буде жовтень місяць. Знову ж таки, загальна політична обстановка не дає нам можливості сподіватися, що щось буде швидко. Спочатку були одні вибори, зараз будуть другі вибори. І в зв'язку з цим теж все. Потім ще будуть якісь перетрубації в обласній владі. Так? І все це наші строки відтерміновує далі. Тому будемо робити все, щоб більш-менш комфортно було в нашій лікарні, але мешканці нашого міста повинні розуміти, що не буває одномоментно змінили адміністрацію і все зразу стало гарно. З огляду на усі проблеми, зрозуміло одне – їх можна вирішити лише за умови фінансування, якого, на жаль, не вистачає, хоча є певні позитивні зміни. Що стосується взагалі лікарні і планів нашої міської адміністрації, планів дуже багато, але це все залежить від коштів. Да? А коштів в першій половині року завжди не вистачає. Є сподівання на гроші з ХАЯТ, які будуть виділятися, але також це вже більше питання не до мене, а до міського голови. В плані того, що ці гроші обіцяються, але коли вони будуть на це, скажімо так, дані, ніхто не знає. В ці плани входить повністю реконструкція блоку Д, ось де ми з вами зараз знаходимося, і план такий, що сюди переміститься вся первинна допомога, відділення первинної допомоги і консультативно-діагностичний центр, тобто поліклініка в повному складі. Да? Це буде реконструкція, тобто з перепланування, зі всіма витікаючими звідси.
А потім ремонт даху планується, і вікна, і двері. Так? Це був найближчий план. До реалізації ми ще не дійшли. І все це із-за того, що немає коштів. З боку влади є підтримка? Підтримка є, але ж вони теж не... Це лише так. Обіцянки або якісь дії? Я думаю, що дії проводяться в плані того, що і виділяється ось квітнева сесія, виділяли гроші на підготовку проєктно-кошторисної документації і так далі. Але я не можу вам відповісти, коли ці гроші від СХЯ прийдуть до міста. Це не мій рівень повноважень, тому ці питання більше до міського голови. Але плани, підтримка є з боку адміністрації. Сподіваємося, кошти на капітальний ремонт лікарні все ж вдасться знайти до кінця року. А допоки це не відбулося, можна розраховувати лише на косметичний ремонт.